Вітаємо всіх президентів та всі сосни. Ви пам'ятаєте, якими вони були? Енергійними, красивими та яку надію вони випромінювали? Пам'ятаєте, які вони були впевнені? А які були обіцянки та надії? А які були мотивуючі відоси? Я про миколаївських кандидатів від партії «Слуга народу» на парламентських виборах 2019 року, які обіцяли змінити все. Минуло 2,5 роки. І що ми бачимо? Які корінні зміни відбулись бодай не у всій країні, а хоча б на Миколаївщині? А бачимо ми, що всі 6 миколаївських нардепів, мажоритарників, а всі вони без жодного виключення від так званої партії «Слуга народу» пропонують свої правки до проєкту державного бюджету 2022 року, спрямовані на вирішення саме місцевих проблем. Дехто навіть гордо виставляє перелік власних правок на своєму фейсбуці, як-то Олександр Гайду. Тут і на реконструкцію Палацу культури «Молодіжний», і на будівництво тролейбусної лінії до Корабельного району, і на ремонти шкіл, і на багато ще чого. І фото бадьорого та задоволеного депутата. Але жодну з його правок не підтримав бюджетний комітет, як і жодну з правок його колег по фракції миколаївських мажоритарників. І що роблять наші обранці, наші слуги? Може, вони під час сесійного засідання Верховної Ради беруть слово, наполягають на задоволенні потреб громад та територій, які їх обрали? Бо вони мають на це право і мають такі можливості. Як роблять ті ж самі їх колеги з їх же фракції з інших регіонів? Ні, вони не роблять нічого. Нічогісенькі. Від слова зовсім. Єдина поправка, яку було враховано частково, що це таке незрозуміло, це 320 мільйонів, які забажав Давид Арахамія для придбання трамваїв для міста Миколаєва. Про що йдеться, напевно, знають Арахамія та Сінкевич. Було б цікаво дізнатися. Отже, робимо висновок. Всі вони абсолютно некорисні для нашої області, бо не спроможні відстояти жодної зі своїх пропозицій. Або вони лише роблять вигляд, що їх турбує стан їх виборців, продукують незлічену кількість поправок, чудово розуміючи, що вони не мають жодної перспективи щодо прийняття, аби тільки продемонструвати удавану турботу про свого виборця. А потім розвести руками, мовляв, не вийшло, шукаємо інші можливості. Вибачте, які інші можливості? Ви – народні депутати. Державний бюджет – це ваш основний інструмент. Це чи не головний важіль впливу. І що ви робите? У кращому разі просто імітуєте. Неспроможні, некорисні для виборців, несуб'єктні, яким став, власне, і весь парламент за монобільшості у формально парламентсько-президентській республіці. Одним словом – імпотенти. З політичної точки зору – зе імпотенти. Але які були красиві. З 8 листопада працівників, для яких щеплення є обов'язковим, у разі відмови від вакцинації без поважних причин, будуть відсторонювати від роботи без збереження заробітної плати. Йдеться про працівників органів державного управління та працівників освіти. На тлі критичної ситуації з пандемією коронавірусу, коли вільних місць у ковідних лікарнях практично немає, швидкі із хворими по кілька годин блукають у пошуках нечастих вільних місць, коли по всій країні є величезні проблеми з киснем і родичі хворих у відчаї починають штурмувати лікарні, у Києві проходить марш антивакцинаторів, який більше схожий на протест проти всіх проблем та ініціатив української держави. Ну,
Мы основні проти вимоги, геноциду, проти фашизму і проти этой яда вакцини. Мені сказали, сертифікат є для того, щоб сходити в туалет. Обычный чоловік. Мене не пропустили по нужді. А тепер найголовніше, чому не один депутат до сих пір не помер і не попав на ШВЛ? Чому помирають тільки бідні? Помилуй нас, грішний, Господи, Ісусе Христе. Ви ж нам не даєте жити мирно і робити, і заробляти гроші. Ви з якої пори стали проти народу? Ляшко, скажи, будь ласка, коли ви стали робити проти народу? Посадіть олігархів, зробіть Україні воєнний стан, заберіть все майно, у нас будуть кошти розвиватися. Я на це все дивлюся, мені вже не потрібна не демократична Америка, яка тільки сюди оті геїв привозить і ці гей-паради. Мені не потрібна добра Європа на бумазі, мені не потрібна Росія, мені потрібна Україна! Почуйте! Україна! Мої люди, моя нація, права для всіх однакові. Оце все, що я хотіла сказати. При цьому плакати на цьому марші, гасла та слогани повністю однакові із плакатами, гаслами та слоганами аналогічної акції у Молдові. А організатори київської акції просто зізнавалися у фінансової підтримки з Росії та розповідали про один народ. Ребята, хочу передать, вот я смотрю, Москва, Питер, хочу передать братьям славянам привет. Мне прислали деньги даже с России. Низкий вам поклон, что вы нас поддерживаете, что вы понимаете, что мы единый народ, что нас разделили, мы все в одной лодке плывем, и нас разделяли специально и стравливали все эти года. И навязали нам искусственную войну, которой на самом деле нет. Потому что мы пропускаем, мы это все прекрасно осознали, и мы больше не будем вестись на эти все провокации, потому что мы знаем, что мы єдиний народ, і ми будемо єдиним народом завжди. Що, власне, досить наявно демонструє, чиї вуха стурчать, то кому вигідно послаблення України, хаос та безладдя у нас. І ще про ковід. За словами заступника голови обласної державної адміністрації Юрія Гранатурова, ніхто через коронавірус не буде потерпати та вмирати. Ніхто нікого не оставить без допомоги, і ніхто не буде потерпати і вмирати. А кисню для лікарень достатньо, тільки його у ручному режимі треба перерозподіляти. Щодо кисню, це як на фронті зараз, і кисень на сьогоднішній день це як патрони у свій час у військовий. Тому у ручному режимі так приходиться робити іноді. Що, погодьтеся, звучить трохи нелогічно. Якщо кисню вдосталь та його постачання налагоджено, то навіщо його перерозподіляти у ручному режимі? Практично в той самий час керівниця обласної інфекційної лікарні розповідає про спробу штурму її лікарні родичами хворої з Нового Бугу. Початок цитати. «Ночной беспредел сьогодні. В 0:15 ночі ворвалась група незнакомих людей на територію больниці. Сломали шлагбаум, начали выбивать двери в приемный покой. С угрозами набросились на персонал с требованием кислород. Кінець цитати. А потім керівництво Новобузької багатопрофільної лікарні на своєму сайті відповідає, що, початок цитати, інцидент можна було попередити, зранку не відмовивши в госпіталізації хворої до інфекційної лікарні і транспортувати її реанімобілем ШМД С. Федорова. Не знаю чому, при кожній нагоді негативно відзиваються про наш заклад та медперсонал. Кінець цитати. А повідомлення так і називається «Відповідь на пост Facebook С. Федорової». А взагалі, боротьба з пандемією у нас цілком успішна та холоднокровна. Ми працюємо над цим спокійно, зважено і холоднокровно. Із 8 листопада до навчань повернуться старшокласники лише 7 шкіл міста з понад 60-ків. Бо тільки там на 100% провакцинувалися працівники. Тобто, трохи більше 10% попри переможні звіти гуманітарного зама міського голови та керівниці міської освіти про ударну вакцинацію. І сподіваємось, насправді провакцинувалися, а не купили довідку. Все хорошо.
але чомусь тільки за наполяганням опозиційних фракцій Європейської солідарності та Голосу проводиться позачергове засідання Верховної Ради, на якому приймається рішення щодо змін до бюджету задля купівлі та встановлення кисневих станцій у ковідних шпиталях. Зверніть увагу, ми говоримо не про затримку в один тиждень, навіть не про ціну затримки в один день. Ми говоримо про затримку в одну годину. За одну годину, поки в цьому залі був Зеленський, померло 30 українців. Померло із-за бездіяльності чемпіона світу по боротьбі з коронавірусом паном Зеленським. Змінюється третій міністр оборони. А гроші йдуть на велике крадівництво, щоб чемоданами заносити гроші і корумпувати владу. Закуповуються машини для зеків, для того, щоб боротися з опозицією. Витрачаються кошти на будь-що, але на боротьбу з коронавірусом грошей не вистачає. Чомусь слуги народу такої ініціативи не виявляють. Може тому, що зе-імпотенти? Арсен Аваков фактично оголосив про своє повернення до української політики. Свою відставку він пояснив тим, про що давно всі казали – авторитарною та непрофесійною політикою Зеленського та його команди. Безпосередньо щодо його парафії Міністерства внутрішніх справ – це перетворення його на обслугу на кшталт «чего изволите» та звільнення з його лав професіоналів, які боролися проти так званих «ворів в законі» вже після звільнення самого Авакова. А стосовно загальнодержавних справ – це перетворення Ради національної безпеки та оборони у ручний орган Зеленського, який перебирає на себе чужі повноваження. Когда РНБО у нас превратилось на хайпе, абсолютно на хайпе, в ситуацию штампования санкций, это было недопустимо. Это тоже одна из причин была. Я не хотел в этом участвовать. Потому что каждое РНБО, я приходил, я член РНБО, не маленький, не последний, как вы говорите, да? Я приходил и ждал. И мне за 5 минут до этого давали папочку. Я открывал папочку и внимательно читал. Потом поднимал голову и говорил, слушайте, а вот эта фирма сюда внесена, а на основании чего? Они говорят, как? Ну, посмотрите, там есть оперативная справка. Я говорил, слушайте, ну, оперативная справка, у меня таких справок полный стол завален. Они половина неправда, а половина их надо дорабатывать. Это на основании чего? Это гигантская проблема. РНБО не может быть органом исполнительной власти. РНБО, тем более, не может быть судебным органом, который назначает виноватых. Нерозуміння загроз та викликів, які стоять перед Україною. Даже если Зеленский будет гений и наберется опыта еще в два раза больше, он не может перекрыть все эти вещи. И поэтому мы получаем газа нет, угля нет. У нас теплый ноябрь на улице, а мы уже, так сказать, просим аварийную помощь у Беларуси и России, дайте нам электроэнергии. А если Владимир Владимирович скажет, не дам. А если сначала дам, потом выключу. Мы к этому шли. Да это, я не знаю такого года, товарищи. Это феноменальный, фундаментальный идиотизм. Пришли, снега с головы, на голову снег упал, счастье. 3 миллиарда долларов от МВФ, подарок. Купите, вы же видите ситуацию, это осень была. Да. Купите уголь, газ, что угодно купите для того, чтобы пройти пик. Они эти деньги потратили куда? Они эти деньги потратили на велике будівництво. Та атмосферою абсолютного підлабузництва в оточенні Володимира Олександровича та неприйняття ним жодної критики. Отже, Арсен Борисович повертається до великої політики, про що він і оголосив. Дмитро Разумков будуватиме власний політичний проєкт. Ось що по-справжньому вміє робити Володимир Олександрович – це плодити собі конкурентів, різних, потужних та не дуже. Останні 2,5 роки, що йому лишилися, будуть для нього надцікавими. І додам позитиву, бо мені дорікають тим, що в мене його малувато. Бажаю всім пережити ці 2,5 роки. Вакцинуйтеся та будьте здорові. За цим кланяюся. Побачимось.